в Україні буде карантин вихідного дня. Про його запровадження повідомив Денис Шмигаль під час засідання уряду. За словами прем'єра, економіка країни не витримає повного локдауну, тому почали шукати збалансований варіант карантинних обмежень. Розумію, що нові обмеження неприємні та болісні для багатьох представників бізнес-спільноти, що зайняті у ресторанній, розважальній, культурній сферах. Уряд готовий підставити плече, аби підтримати наших підприємців під час посиленого карантину вихідного дня. В повній мірі відновимо та розширимо наступні програми підтримки. Це компенсація частини зарплат робітників у зв'язку з простоєм виробництва, виплати на дітей для родин фізичних осіб-підприємців,